пропоную 5 хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! В 14-му розділі книги Йова записано надзвичайно важливе запитання. «А помре чоловік і зникає, а сконає людина, то де ж вона є?» Якось на похоронах я став свідком доволі сумної сцени. 12-річний хлопчик боязко увійшов до похоронного залу, тримаючись за руку батька. Вони разом підійшли до труни. Хлопчик поглянув в обличчя своєї мертвої матері. Невблаганна смерть вправно зробила свою справу. Декілька годин перед цим його мати була живою, в очах її виблискувало світло життя – а губи промовляли слова, в її руках і ногах була сила. Потім в одну мить життя залишило її. Хоча очі, губи і руки здавалися колишніми, тепер усе змінилося. Нічого з видимого не було взято, пішло тільки життя. Смерть – надзвичайна відплата за гріх і неприродній стан. Один із друзів патріарха Йова Еліфас порівняв смерть із жнивами. Прийшовши розрадити Йова, у момент страждання він промовив: «І в дозрілому віці до гробу ти зійдеш, як збіжжя доспіле виходить до клуні за часу свого». Перед виникненням гріха Бог ніколи не ставив межі для віку людей. У його первинному плані не був визначений час для жнив смерті. Людина мала жити вічно і прославляти свого Творця. Однак з появою гріха смерть стала незаперечним і неминучим фактом. У Філіпа Македонського був раб, якому він одного разу дав наказ, і той виконував його постійно. Цей раб щоранку повинен був підходити до царя, чим би той не займався, і голосно говорити йому: «Філіпе, пам'ятай, що ти смертний». Хоча смерть приходить як до добрих, так і до злих людей, добра вістка полягає в тому, що Святе Письмо наказує нам пам'ятати про те, що є могутніший від смерті. Той, хто довіряє Богові, може мати впевненість у майбутньому вічному житті. Незабаром настане час, коли жало смерті буде навіки вирване. Зовсім скоро смерті зодягнуться в безсмертя. Цей день, коли смерть більше не буде претендувати на живих, стане днем радості і тріумфу, днем незвичайного щастя. Хоча смерть свідчить про гріх, вона безумовно також є Божим ворогом. Ми віримо, що наближається той момент, коли буде проголошена перемога над смертю. Давайте подякуємо Богові в молитві за цю чудову надію. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за чудову надію, яку Ти залишив для нас на сторінках Святого Письма. Ти, Господи, пообіцяв нам, що кожен, хто вірить в Тебе, отримає вічне життя. Ми, Господи, віримо в Тебе і прагнемо отримати вічне життя, щоб всю вічність провести з Тобою. А коли зустрінемося з смертю, даруй, Господи, нам мужності і надії на славне майбутнє. Віряємо наше життя в Твої святі руки. Благослови, Господи, тих, хто засмучений через тимчасову розлуку через смерть. Нехай радісна зустріч, яка очікує нас в майбутньому, підбадьорить кожного, хто сумує сьогодні. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Завжди дякуйте Господу за те, що в майбутньому, завдяки Христу, ви також переможете смерть. Нагадую вам про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків Discover. Завдяки цим урокам ви зможете дізнатись більше про справжній сенс життя. Напишіть нам або зателефонуйте. Наші контакти вказано на екрані. А я бажаю вам гарного та благословеного вечора. До побачення!